поборотися. Показав, принаймні, такі намери Олександр Гладкий. Але дуже далеко був м'яч від нього. І як зараз... О, Боже, який момент був. Просто дикий момент наприкінці гри. Далко намагався проштовхнути м'яч вперед, але влучив у стійку власних воріт. І на добуванні Ігор Худоб'як теж влучив у стійку. Боже, Боже, як зараз відскочили футболісти із Полтави. Просто пощастило. А міг зараз Ігор Худоб'як стати...